Вітаю усіх, хто зараз з нами новини у файному ранку цієї доби. Лікарі швидкої в області 491 раз виїжджали на виклики у Тернополі 191 раз, а за ніч. 84. вчора. Близько 22-ї години бригада медиків виїжджала на місце ДТП. Біля села Грабовець Тернопільського району перекинувся автомобіль. Загинув чоловік, який був у транспорті. Він помер до приїзду швидкої. Щодо решти викликів, то лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. З 24 до 26 серпня на набережній тернопільського ставу відбудеться чемпіонат світу із водномоторного спорту цього року. Вперше три етапи світових змагань проведуть в одному місті у класах f 125 F-250 та f 500 Наразі триває реєстрація учасників чемпіонату. 48 спортсменів із 14 країн світу уже зареєструвалися. Окрім українських спортсменів у швидкісних змаганнях за першість боротимуться представники Польщі, Угорщини, Чехії, Словаччини, Австрії, Німеччини, Італії, Швеції, Болгарії, Естонії, Великобританії, Фінляндії та США. Зареєструвався на участь у перегонах і діючий чемпіон світу у класі. Ф 125 повідомляє президент Національної федерації із водномоторного спорту Віктор Шемчук. Зазначу, це вже четвертий чемпіонат світу із водномоторного спорту, який проходить у Тернополі. За добу у Тернополі народилося п'ятеро діток. У перинатальному центрі що на бамі на світ з'явилося двоє немовлят хлопчик і дівчинка. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі мати і дитина, що у центрі міста народилося троє діток два хлопчики і одна дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі у наступному випуску.